Вітаю вас, вітаю свого сьогоднішнього співбесідника, відомого українського художника, живописця і графіка Анатолія Буртового. Я тобі зразу хочу сказати комплімент, що я вважаю тебе одним із найцікавіших митців середнього покоління, ну, мабуть, не тільки середнього, взагалі серед українських художників. І знаю тебе, звичайно, дуже довго, це можна зразу догадатися, тому що оці наші зустрічі на Андріївському звозі, скільки там було мистецтв, скільки там було переговорено, передуманого, пережитого, так. Як там мінялися наші настрої, то все. Ось ти вже кілька років поза Андріївським узвозом. Цей Андріївський узвіз просто було місце твоєї таке, як це сказати, де реалізовувалося твоє натхнення, чи взагалі якийсь навіть концепт духовного сходження? Саме так. Це був концепт духовного сходження. Андріївська церква, Андріївський звіз. Часто мені сниться, я приходжу туди, і мені боляче зараз приходить, що якось була майстерня спалена, ну то свої такі, якісь були причини на це чи ні. От, але я туди, коли приходжу, я особливий стан якийсь маю сердечний, внутрішній, духовний, тому що сама Андріївська церква, ті гори, те місце мені давали наснагу у творчості. Я там дуже багато творчого зробив. 22 роки все-таки працював на Андріївському звозі. 22 роки, безперечно. 22 роки, так. І це моя, якби, духовне місце моє там. Навіть так прийшлося, що я в Андріївській церкві в хорі співав, тому що до музики якось причетний. Я не вчився професійно музиці, але весь час притягувався до пісні, до музики з дитинства. На гармошці навчився сам грати, на весілля грав і таке все інше. Я пригадую цей момент. І то все мене притягнуло, я хотів співати там, я ходив до Андріївської церкви, в хорі співав, але не вистачало на все часу. Що я пригадую? Більше ревниво до живопису був. Що я пригадую, ось твоя дружина написала про тебе дуже гарну книжку «Художник я». Так. Ось, і там є одна з найдорогоцінніших, найдорожчих тобі подарунків від батька. Це була гармошка. Я так, і тато сказав, що, кажу, тату, купи мені гармошку, Марічку. Та ні, вона так дорого коштує, я тобі не куплю. І він, ну так, якби випробування для мене робив, а все-таки зробив мені цей подарунок. В великому футлярі подарував цю гармошку, який я щасливий був. І мене ніхто не вчив, дядьки в селі не вчили, як грати на ній. Я сам навчився. Ну, по слуху. Отже, в цій книжці, що Світочка написала моя, вона зробила дуже, ну, прекрасну преамбулу. Вона точно сказала про мене. Слова Ліни Костенко. Чи був я метр, чи був собі заброда, без визнання і лаврових вінків, божественна натурщиця природа мене любила тисячу віків. Я здаю згоден, тому що це якби відповідає моєму світобаченню. Це так, я цю лірику, до речі, можу продовжити, тому що, по-перше, що ти сказав, що ти там і співав навіть у церковному хорі. Це було таке. Знаєш, як блока, дівчинка пила в церковному хорі. Так ось, тут, по-перше, є ще, крім того, що ти співав, то є ще і такі певні фрагменти твого письма, як ти пишеш про роль митця взагалі на світі, про взагалі мистецтво як дар Бога, як дар природи і так далі. Але що найбільше мені імпонує, це про ти пишеш про цей трепет. Ось без внутрішнього такого трепету немає взагалі таланту, немає митця. І я з цим абсолютно згоден. Це в нас час такого механістичного підходу до існування. Взагалі механістичного такого існування. Трепет взагалі зник. Такі речі, як благоговіння.
не зворушення. Васильку не зник. Я маю на увазі, ну не зник. Звідси. Я продовження не зник. Та само собою, я маю на увазі, зник у митців, зник, розумієш? Я інша форма просто, я інша форма висловлення. Дивись, епоха відродження було. Ренесанс, бароко, різні форми мистецтва були. От не було комп'ютера, не було фотоапарату. Ну, ми зараз почнемо зіставляти там різні форми, але я маю на увазі, що зник у мистецтві трепет, зник у... Я не бачу сьогодні благовіння, я не бачу сьогодні зворушення, я не бачу сьогодні цих всіх емоційних станів у більшості наших митців. Я не згоден. Є така штука, яка називається спіраль. Вона крутиться так по колу і продовжується. Це безкінечність. Або така, ні-ні, продовження буде, весь час є, і з'являються нові форми. Зараз кіно десь пропало, ну, немає його, але буде, воно буде вибух великий, і буде, і в поезії буде. Є природа творчості, потреба людини. Ну так, потреба людини ще, наприклад, 100 років тому злі про кіно. Ніхто навіть не уявляв, що його може бути на світі, чи його може не бути. Ти маєш на увазі, що ось тепер може зникнути, щезнути це все? Абсолютно. Воно може бути інша форма бути? Може бути тільки мистецтвом 20 століття. От живопис точно не зникне. Ні. Це потреба. Хоч від, від перших наскальних розписів. Хоч ти, потреба наскільки людина. Я пригадую, що ти себе вважаєш більше графіком, ніж маляром. Я не сказав так. Ти, мені сам, ти сам мені казав, що ти... Що, я освіту маю таку, але... Що графіка – це твоя основна іпостась. Я гравюру роблю, я книжку оформляю, я роблю мозаїки, я роблю розписи. Ну, я все роблю, мені все цікаво. Форми творчості, інсталятивні речі. Останній проєкт, який я от робив, присвячений «Україна – колиска цивілізації». Це 3 роки працював я над ним. Ну, скоріше, це була не візія картинки, а проникнення історичне якесь, пересмислення. І, ну, я не є історик, але докопувався, дізнавався, цікавився, вникав, проникав і працював над проєктом «Україна – колиска цивілізації» 3 роки. В минулому році була виставка до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка на Тарасовій горі, тепер була виставка в музеї гетьманства. Ну, це виставки, щоб засвідчити, що я зробив, поділитися своїм досвідом, як я бачу історію. Тому що художник не історик, ну, в якійсь мірі дослідник. От, але опираючись на знаки, на символи, так, хотів якось засвідчити від... Значить, ти виходиш із Київщини, так? Із села називається Гулі чи Гулі. Гулі, так, Гулі. Так. Ну, кажуть, хто перший раз чує, кажуть Гулі, Гулі. Називається Гулі. Село. Це Миронівщина, Буславщина. Ну, Буслав, славно, звісно, місце. Ні, бо є Гулі як Гуля і є Гулі як Гулянки. Ні, Гулі. А Гулі це зовсім не казала моя бабуся, що це... Гулі називається, що колись туди панство приїжджало гуляти. Там, ну, ліс гарний був і озера, тому називало, гулі. Називається Гулі. Тобто Гулі від, з Гулями воно нічого не має. Ні, абсолютно. Тобто дуже давній український край. Гулі – це гулять. Так. В хорошому розумінні. Так, і мені просто цікаво, от звідки в тебе з'явилася ота така потяг до того, не просто до пошуку, ну я ще там уявляв би, там, просто там зацікавлений там козаччиною чи нашими лицарями такого селянських цих рухів і так далі. Ось, а в тебе було, виникло зацікавлення такою архаїкою українською, точніше це називається праукраїна, тобто наші витоки такі найдавніші. Ось, ну ми ще дійдемо до навіть, ну, тих найперших, до нашої найпершої писемності на території землі. Ми до всього цього дійдемо, але мені просто хотілося, от звідки це в тебе воно з'явилося? Адже ти вчився навіть не в, ну, не в Львові і не в Києві, а вчився в Дніпропетровському технікумі, починав, так? Художньому училищі. Художньому училищі, так. Так. Ось, і
навіть я не хочу, не применшую його значення цього училища, цього закладу. Це одне з кращих училищ на Україні. Вірю, так, Одеське було і Дніпропетровське. Це найвищі були художні школи в Україні раніше. До речі, вони, оці два училища, Одеське і Дніпропетровське, мали такий кшталт професійності, що вони прирівнювались до вузів. Вузівського навчання такого і там, що, серйозного, і там толерували такі зацікавлення такими проукраїнськими моментами? Чи... Так, у нас якась атмосфера така була. Навіть була така ситуація, коли вступив до художнього училища, тоді курси набирали по 5 чоловік, то хлопці постриглися, це був 78-й рік, хлопці постриглися під оселедці і всіх забрали їх туди на розмову в КДБ. Ну, в тебе багато в житті таких історій. Одна з підробкою документів. Як ні, ну підробка документів, то так. Я думаю, що, і такі треба. Ці всі скалки, вони складають твою біографію. Я хотів навчатися просто. Да, була така історія, я в 8 класі вчився, але хотів навчатися. Художньої освіти не мав особливо. Ну, але цікавився мистецтвом, все починалося. Із такого, з народних ремесел, з випавки, там, соломки, всього, але хотів професійно вчитися. І дійсно був такий народний університет Крупської в Москві. Ну, я підробив документи і туди вступив, і я там 2 роки повчився в цьому університеті. Ось. А потім вже, коли вступив до художнього училища, то я, звичайно, полишив, бо заочне навчання це не дає серйозної такої освіти. От і там я вже поринув, попав в те середовище, де як от риба в воді. Мені так добре було. Це найкращі були красиві роки, студентські роки в Дніпропетровському художньому училищі. Ти вважаєш, що то найтакі твої творчі? Ну, це, так, очевидно, просто таке так освоєння, таке естетичне освоєння навколишнього, тому що ти... Просто я вирвався в світ. Той, що я, про який я мріяв, попав в те середовище. Ми якось в Дніпропетровську навчалися, коли то у нас вже була, у нас гуртожиток був театральне училище, культосвітнє училище, музичне і художнє. Уяви собі оцінку. Це сфера 4 мистецтв. Ми робили творчі вечори, ми робили хореографію, ми робили художні виставки. Це багато... був синтез мистецтва. Це унікальне щось було. Да. Багато чого робили, а потім пізніше. Ну, я говорю, що у тебе багато таких сторінок цікавих. Це, ну, про документи то таке, що мені казали, що я тільки от такі вишукую, там, підробка документів. Я скажу ще про інший момент, який мені взагалі дуже імпонує, як ти ходив по селах пізніше. І про ікони. Це потрясаюча річ. Як ти в жінок старих, значить, так, просив, щоб вони навіть з горищ чи звідки з цих своїх тайників приносили, виносили на світ Божий ці давні дуже ікони, а траплялися справді такі унікальні речі, наскільки я розумію, так? Ось, і ти казав так, ставив умову досить чесно, що от ти робиш зараз копію, якщо їм копія дуже подобається, от беріть копію, а даєте мені оригінал. Так, їм, звичайно, копія свіжа, гарно, де всі барви такі викличні, навіть ну, милують око, і хочеться їх поставити це все. Не те, що така ветха оця річ, хай вона культова, але вона десь там собі в цих павутиннях, десь там в я намагався пилюці, передавати так, як воно так є. Ну, і що вже... Ні жодного випадку не було, що хтось мені відмовляв. Я просто переконував, що я збираю ці всі речі не егоїстично для себе, а для того, щоб зберегти їх. Я, чесно кажучи... Але потім ти ж віддавав в різні церкви, в монастирі, скрізь ці речі віддав, да, до церков, які зберігаються в музеї. Тобто ці раритети, так, говоримо тим словом, яке воно так означає. Тобто правильно? Воно збереглося не егоїстично для мене, щоб в хаті висіло чи в майстерні, а воно якби знайшло місце своє в достойному місці. Ти навіть ніколи ти не ставив про це питання, щоб десь це, говорячи, як це сказати, високою мовою загнати елементарно за хорошу копійку? Були у мене такі речі, така ікона була, яка з сусіднього села Юхни. От, це унікальна тобто, гулі, річ. Тобто Гулі, Юхни, такі українські давні імена. Юхни – село, і Яхни – у
Уявляєш? Так, так. Називається так от. Назва така. Добре, так це таки... закінчимо про це. Ну, прошу. І була в тебе що, ікона? Стосова? Так, ікона унікальна, написана, отака здорового формату, Богородиці ікона. Сія свята ікона написана в дар Руської церкви в монастирі святого Пантелеймона. І я ходив в лавру, дізнавався, де це такий монастир є. А це коло Єрусалиму стара іконописна школа була. І оця ікона була написана на маврійському дубі, рідке дерево. Ось, і подаровано, от, ну, я її не мав права тримати в хаті, тому що це у них. Таке враження, коли вона висіла, то вона просто розривала хату. Я віддав вона в церкві Бориса Гліба, як подарунок там, з рушником. Це ти оригінал віддав, а... Ну, то я подарував, а то, копію що, зробив. Копію так, зробив і так. Подарував. Ну, такі речі. Це так. В мене така дослідницька робота була, не тільки з іконами, там так. От, ну, от я до чого веду, я до чого веду. З усім, з рушниками, з старими вікнами. Інколи... Я хочу вивести тебе на ту, так мовити, на цей шлях пояснення, якоїсь інтерпретації чи герменевтики. Ну, по-різному можна за нинішніми заговорити. Як ти дійшов до цих первнів? Бо це навіть не про Україну в тебе, а щось таке дуже давнє, якась цивілізація, яка відбулася на нашій землі дуже давно. Ти знаєш, знаєш, коли я це відчув? От коли ти оформлював Ромарука. Я так то бачив кілька твоїх робіт раніше. Ось. А тоді, коли ти оформлював Ромарука, це було художнє. Я коли корови пас із самопала стріляв. Коли корови пас із самопала стріляв, і з пришмалки там, і таке все інше, то своя окрема сторінка життя. Чогось мене притягувало, коли дощ пройде по дорогах ходить. Цікаві камінці збирати. Я інколи прийду, там камінці збираю, там на піч покладу вгорі, а моя баба Марія бере і каже, ой, Господи, знов понаносив, а я їх. Вони такі красиві всі ці камінці, потім залізячки якісь. І все понаношу. Я не знаю, чому пані мене... Пані Світлана і про це написала, я читав. А це зараз на здачі, там в Прохорівці, прекрасне місце біля Тарасової гори, на Дніпрі. І я так само не соромлюсь, зараз от проходжу там по дорозі і вимиваються. Це ж козацьке село Прохорівка. Там Прохір був, так. Там козацьке місце було. Ну, там Юрій Ленко. Так, і Герасимович там, і Тичина, і Сосюра там. І таке, да, Юрій Герасимович, я з ним мав щастя знайомий бути і спілкуватися. Це унікальна, звичайна людина, художник, то безперечно. Ось. Так я по дорозі хожу, збираю ці, Свята сміється, викар. Я ці бляшки, але це не просто бляшки, не просто шматочки металу. Це ж історична пам'ять. Я кучу назбирав їх і, до речі, от якусь серію робіт зробив. Але, ну, мене затягло те, що я от цією серією зайнявся Україна, колиска цивілізації. Це, тобто, від епохи кам'яної доби, кам'яної могили, як ми знаємо. Так. Так. Потім далі Київська Русь, почнемо, потім Трипілля. Почнемо потім... з тої серії, з якої почалося моє знайомство з тобою, з робіт до книжки Ігоря Ремарука. Це, мені видається, що це була теж якась твоя, мабуть, ну, сторінка така незвичайна, навіть для тебе. Це незвичайна тому, сторінка? Тому що вона виділяється, наскільки я не... Не так глибоко це все розумію, ну, з точки зору... Наш побратим місця. Ігор, так. Якого ми добре знали, спілкувалися, це були щасливі миттєвості спілкування. Є. Це особлива людина. Книжка «Діла коли... обида» – одна з найкращих оформлень. Ну, кращою так. Книжкою року була в 2000 році. Так, була. Ось, і я коли почитав його слова, вірші, ну, я не знаю, мене щось отак взяло і пробило, щось відкрилось. Я не знаю, це пояснити важко. Ну, щось відкрилось воно. І потім я почав вникати в знаки, символи, і пішло воно, пішло. І до сих пір воно продовжується.
Я не знаю, який це поштовх був, генетичний, чи підсвідомий, чи свідомий. Ні, ну не забувай, дивися, тоді закінчувалося друге тисячоліття, 20-те століття, коли такі закінчуються такі великі часові пласти, періоди, епохи навіть, розумієш? Ти більше тут упала імперія, тут же щось страшні речі були. Таке наше покоління. Да, і ти в цих своїх роботах тоді, коли я дивився вперше на оформлення Діви Обиди Ігоря Ремарка, я зрозумів, що ти оцим таким відтворенням отих найпервісніших цих цивілізаційних наших самоусвідомлень, що ти оцим робиш великий нам масштаб для погляду. Не просто так, що з точки зору там століття, чи з точки зору якогось там 70 років жовтневого перевороту, а ти робиш наш погляд у давнину, в глибину віків, в глибину тисячоліть, до такого, що справді воно виглядає, що ми навіть крізь морок, там навіть така, оці роботи за манерою навіть відрізняються від інших твоїх робіт. Там наче ми дивимося крізь морок. Це в певній мірі якась медитації, яке ну, правильно, так воно мене це як молитва, чи медитація, чи намагання поділитися, як я сприймаю історію. Але вхопитися за неї дуже важко. І вникати туди непросто. Тому що кудись, коли попадаєш глибоко, чи в козацьку добу, чи... Ну, ми ж там тоді не були і не жили, але маємо тільки знаки і символи. Як ми можемо відчутися? Тільки це фібрами душі, сприйняття якогось такого внутрішнього чи генетичного якогось підсвідомого розуміння. От, ну, якось це важко пояснити, але ну, в тому є і творчість. Тому що словами інколи не скажеш. Поезія є поезія, як ти кажеш, в поезії свої речі. А художник каже так. Ні, ну, ти, художник не історик, але може інтерпретувати, ти робити свій та, аналіз ж, якийсь. Та. Ти ставиш питання не тільки в такому плані історичного екскурсу глибоків, а такого навіть філософського смислення. У тебе, наскільки я не помиляюся, є навіть цикл, дуже такий дуже химерний, дуже важко, дуже герметичний. В чому сенс буття, щось так він називається, чи як? Була виставка така в галереї мистецтв спілці художників, називається «Сенс життя». Так, тобто, «Сенс життя». Так. Тобто... І ще один філософський цикл, тебе є два філософські цикли, таких чисто робіт. Фібри таким... душі, так, там, так. Дерево пам'яті, такі так. Якось звертаюсь до таких. Взагалі, скільки чи... тебе було виставок? От як, бо, виставок кажу, я вже... Це віхер, розумієш? Ну, так у письменника книжки, як у ці концерти у музиканта, так само художня виставка. Я, Васильку, я перестав вже числити їх. Багато виставок були. Були в Японії, були в Франції, в Італії, в Америці, в Канаді. В Канаді, в Америці найбільше було виставок. У мене 5 великих виставок в Америці було. Ось, в Канаді була цікава поїздка, в Монреалі я робив виставку, вийшла гарна. Ну, от, я скажу чесно, що дуже навіть хвилювався, то що було 200 років Тарасу, і мене запросили на це місце, щоб там була моя виставка. Я був... Надзвичайно схвильований і радий, що мене туди запросили, і ця виставка там відбулася. Бо це для мене важливо. Це такі, те, що ти для себе виділяєш, так? Це в внутрішньому плані. Та, давай ще, бо ми згадали. Виставок багато. Так, ми графіку тою згадали, значить, ми згадали тільки роботу, оце ж оформлення книжки Ігоря Ремарка, а які ще книжки, що ти... Останні книжки мої, останні праці. Зараз має вийти книжка Ігоря Курильова. Це цікавий, це товариш мій от, з гурту Кобза. Це його перша от, поетична ми книжка? Він все життя писав, окрім того, що прекрасно співає. Він писав поезії, майже 300 сторінок. От зараз має оформлене мною, зроблений макет. Вже ось, дасть Бог, скоро буквально має вийти ця книжка. Там ми з Валерою Вітрем, Валера Вітер, теж соліст гурту Кобза, теж мій товариш і художник, і співак, якось так переплітається, долі цікаво. От він там зробив портрет Ігоря, а я зробив оформлення, макет, ілюстрації. Ця книжка має вийти. Потім
Ось в травні місяці буде 95 років пані Ярослави Стецьку. Я член Конгресу українських націоналістів, а вона ж була активною як народний депутат і голова КУНУ. Я зробив книжку оформлення, яка має теж бути скоро надрукована, з моїми ілюстраціями, написала Анна Багряна. Я зробив ілюстрації. Ось ці дві книжки останні, ну якби не останні, сподіваюсь, а мають бути в друці скоро. Тобто зараз ти продовжуєш і як графік в цій постасі продовжуєш працювати. Ти не маєш, щоб ти якусь виділяв щось. То я ж кажу, я від камінців, що на дорозі збираю. Це стиль життя, це спосіб життя. Ну, і співаєш в дуеті своєю дружиною. Так? Ну, співаю, так. Вон фортепіано стоїть. Не шукай жерпіця в небесах нікого. Тільки вітер вільний там тобі